Проекти «Меморіал героїв Небесної сотні» напередодні презентували в Києві в рамках міжнародного відкритого конкурсу. Церемонію відвідав глава держави. За словами Петра Порошенка, вже 20 лютого журі визначить проект переможець номінації «Меморіал героїв». Остаточні результати оголосять в червні. На презентації президент підкреслив, що загиблі під час Революції Гідності заслужили найвищої пошани і вічної пам'яті. Ми домовились. Меморіальний комплекс – це надзвичайно важливий мінімум з того, що ми маємо вшанувати їхню світлу пам'ять. Бо нова європейська країна – от головний пам'ятник героям Небесної Сотні. Головне і найвеличніше, чого вони очікують на небесах від нас з вами. І від влади, і від людей. Ті, хто залишився доробляти їхню справу на землі. –